дійсно в нас Григорусь з м'ячем пробуває по воротах і вище воріт м'яч прилітає в цій ситуації. І ще один удар, бачимо там гуки прит, але все ж таки все одно. Удар відбувається і бачимо забіла на Якименка. Якименко пробиває по воротах, цього разу кожен удар. Два удари мимо воріт від Якименка на Якименка. Якименко, ліворуч можна зіграти. Удар по воротах і якимось дивом там зараз не влучає. І перехоплення відбувається, Крамер там перехопляє м'яч. Крамер чудову передачу виконує на Григоруся. Григорусь забиває Григорусь. 1-0. Рахунок. І перехоплення відбувається, Крамер там перехопляє м'яч. Крамер. Гінель вперед. Гінель знову з м'ячем. Передачу намагався виконати до штрафного майданчика, але це... І бачимо зараз Крамер ліворуч віддає передачу. Гінель пробиває. Бачимо, там Якименко влучає і добивання, і 2-0. 2-0, бачимо. І бачимо зараз Крамер ліворуч віддає передачу. Тому що хоча десь на лінії було перше порушення, удар по воротах від Григоруся. Бачимо. Передача на протилежний фланг, удар по воротах, і було ще, можливо, один удар буде. Удар, і бачимо, що рахунок 3-0, забиває нас. Передача на протилежний фланг, удар по воротах. Повертає Луганський по дачі виконує, і там нікого не було вкинути Литвиненко м'яч. Передача, і Литвиненко не вдала, але там партнер дається зачепитися за м'яч, а саме з'явив постійно під пресами суперників бути важкою захищатися. Більше сили витрачають на цьому році. Удар від Крамера, ось і Крамер. Ось і Крамер показав, що також не є. Нічого, нічого бачимо. Вілар момент, Григорусь забиває четвертий гол. Григорусь забиває четвертий гол і таким чином бачимо більше переваги своєї команди. Виконується, бачимо. Та не виходить цій ситуації. Голкіпер далеко грає руками. Виходить за межі штрафного майданчика і отримує гірчичник від арбітра. Перехоплення. Крамер на Григоруся. Григорусь вбирає суперника. Григорусь пробиває. Голкіпер рятує. І ще один удар. І цього разу забиває. Забиває зараз Республіка. 5-0 в першому таймі. Потужний. Гірч. Перехоплення. Крамер на Григоруся. Григорусь.
Республіка, 5 номер, безрідний Роман, 17 Григорусь Євген, 11 Дорош Семен. І бачимо, Республіка, 5 номер, безрідний Роман, 17. Від цих двох колективів, чи очікували ви такого результату в першому таймі? І ще один момент, і ще один гол влітає, забиває Республіка знову в черговий раз. Від цих двох колективів, чи очікували ви такого результату в є над чим працювати, як Кадіче, і Григорусь ледь не забуває знову, там голкіпер грає. Ляє в Кадіч, Якименко пробуває здалеку, Якименко небезпечно пробуває. З п'яткою зіграв у нас Гривецький 9 номером, це, якщо я не помиляюся, а я не помиляюся, це в нас Литвиненко Вадим, так, Литвиненко Вадим. І жовта карточка зараз, бачимо. Григорусь не зміг зачепитися м'яч. Дештанага Григорусь, кіпопле, помилка захисника, удар, голкіпер рятує. Голкіпер рятує в цьому моменті. Відразу. Ми бачили сьогодні перше питання, це гравець пробував. Ні, цього разу передача віддає на партнера, удар по воротах, не влучає. Падіння від Дороша, але дає можливість арбітер подовжити. Бачимо Зінгель там. Зінгель пробуває, скільки вручає. Він в цій ситуації зараз щастить. Луанський віддає на Крамера. Чудово обігрується з Дороша. Вінішній з Дорошем, даруйте, а саме з Амара. Віддає м'яч ближче на Дороша. Удар по воротах. Мову на Зінгеля. Відразу загостить цю ситуацію, передачу віддає до основного майданчика. І момент, п'яткий удар, і голкіпер забирає. Удар не був сильним, тому зреагував. Фізично стався зробити, але в цьому моменті він був місце зробити за рахунок, що і удар від Крамера, і Крамер забуває. Ще один гол. І відсунули в рахунок. Зреагував. Фізично стався зробити, але в цьому моменті бачимо, друзі, цікаво. Удар по воротах. Перевізок забиває.